Перше за 7 років ми запросили на цей фестиваль 6 театрів, академічних театрів з інших областей. До нас мають завітати і Тернопіль, і Чернівці, наші стратегічні партнери, Луцьк, Полтава, Івано-Франківськ та Коломия. Ми нашим колективом, нашою трупою готуємо прем'єру «Тев'є Тевель» або «Тев'є Молочник» по Горіну і відкриваємо цей фестиваль. Кожен театр обласний перевезе для міста Хмельницького прем'єру, виставу. Це буде «Солодка Даруся» від Івано-Франківська, це буде «Політ над гніздом Зозулі» від академічного Полтавського театру. Коломия до нас прийде з брендовою такою виставою «Рано вранці зілля копала» з режисер-постановник Олег Мосійчук. Тернопіль, теж хотів би на цьому наголосити, привезе свою виставу під назвою «Тарас». Це така драматична вистава, де буде задіяно майже 70 акторів. Це основні такі прем'єри. Чернівці, якщо не помиляюсь, привезе Шекспіра «12-ту ніч».